Доброго вечора, панове. Ми з України. Передаю вітання всім побратимам, які боронять нашу країну, всім українцям. Нещодавно на просторах мережі інтернет з'явилося відео, де окупанти заявляють, нібито місто Рубіжне знаходиться під їхнім контролем. Тож хочу заявити від імені Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, Збройних сил України та всіх інших, хто боронить нашу державу, а в частності дане місто. Місто Рубіжне знаходиться під контролем Збройних сил України. Тут діє українська влада, і воно не переходило, не було ні вчора, ні сьогодні, і не буде завтра під контролем ворога. А ворога ми звідси будемо гнати впевнено і вміло. Слава Україні!